Так, шановні нащадки, козаки українського роду, от встала в УДІ автомобіля Honda на переході, говорить, забираю дитину, від'їхати поки відмовляється, інші дітки ж тут ходять. Бачите, так робити диво. Ми підійшли тим більше до водія, попрохали все ж таки переїхати. Давайте, давайте, будь ласка, їдьте. Їдьте, шановний водій кинь, бачите? Ага. От заради своїх діток здатні перекрити будь-які переходи пішохідні. А потім ще ви говорите, що українці патріотичні, що українці єдині, друзі, не дуже ви вільні, єдині і так далі. АХ-7082 є. Шановні нащадки, от ваша думка, як взагалі змусити все ж таки родійкинь або якось там родаків, предків все ж таки забирати своїх діток, не паркуючись поперек пішохідних переходів? Як можна зробити це? Дякую.